Дорогі колеги, запрошуємо на відкриття. Два слова і все закінчиться. Просимо туди проходити, там більше місця, колеги. Просто на колеги, щоб ви один одного бачили, можливо, навіть щось почули. Шановні колеги, маємо честь і приємність сьогодні відкривати вже другу виставку достойного художника в нашій галереї. Перша виставка була в костьолі Кларисок, де є зараз музей Йоганна Георга Пінзеля. Виставка була, скажу так, така жорстка, чоловіча, якоюсь мірою нагадує оці роботи. Тобто це не такі, знаєте, куртуазні вироби для декору, декоративні, а зовсім інакше. Але сьогоднішня виставка називається «Мімесис». І я хотів би свої дилетантські міркування висловити на предмет цього. Тому що тлумачення «Мімесису» достойний автор вам, напевно, ще подасть його версії. Але мене вражає його така, знаєте, первинна інтенція до того, щоб, ну, якби пізнатися, в якомусь 14-му, 15-му, 16-му столітті, ну, інші, значною були мірою опановані ідеєю механіцизму. Ну, людина є насправді отакий шарнірний механізм. І, в принципі, якщо її розрізати, якщо пізнати всі сухожилля, якщо всі суглоби, якщо всі лімфи, як воно протікає, як воно є, то можна зловити щось те невловне, котре робить із нас ніби людину. Але після якогось да Вінчі, котрий оці свої ростини там, чи на мерцях, чи чисто умоглядні робив, і філософи, і митці пізнавали, розрізали, дійшли до атомів, до мітохондрій, до найглибшої структури людини і не зловили. А виявилося, що оце якесь, котре на 80% складається з води, то має щось собі таке, що спекулянти дуже часто називають душею, філософи іншим, дизайном якимось там. І як би ми не розрізали, як би не крошили людину на окрошку, вона втікає від цього. І від цього залишається окрошка, а людину, власне людину, котра є нашим місцем, залишається. Але кожному з поколінь народжуються люди, котрі не втрачають надії. Якщо подивитися на його нашілля, котрий там, оце тіло людське, ну, майже, котре вже майже на межі розкладу, на межі гниття показував. Чи Руо, котрий там показував це все, вже таке, котре перетворюється просто в якесь своєрідне колористичне чи метафізичне болото. Чи вже зовсім розмазуючи сутність людини до абстрактного живопису, кожному з поколінь народжується ентузіаст, якби так сказати. Тобто та людина, котра знову починає все спочатку. Так ми розложили вже людське тіло, зображення його, вловлення його сутності. Ну до нічого, до абстракції, ну до просто чорного квадрату, чи там якогось Пауля Клея, чи чогось такого. І вроді далі вже йти нікуди. Але появляються такі достойники, котрі починають, починаємо з добре темперованого клавіра Баха. І з того, що почалася новітня музика, сучасна. Мені здається, що цей достойний джентльмен десь перебуває в тій самій точці, в якій був да Вінчі. Але це не спекулятивно да Вінчі. Тоді це було популярно, це він тільки один із
один із, просто таке спектакулярне ім'я. Він знову пробує оцей череп коня, череп то розложити на форми, на такі форми, на такі, і зловити людину. Може, вдасться. Ще мені вітаю. Дякую. Заступник генерального директора з наукової роботи, пані Анна Лігенза, вона розкаже, це ще мудріше, ніж я. Не знаю, я буду старатися. Дякую, Степанович. Цю виставку ми планували ще з початку року, і сьогодні ви маєте змогу бачити результат. Результат не просто нашої спільної роботи, а певне узагальнення 20-літнього етапу творчості пана Мудрого. Можна з певністю сказати, ну, ж таки, це скажуть і колеги пана Миколи, і студенти, і я, що він мислитель. Людина, яка чудово знає історію мистецтва, і людина, яка навчилася бачити тонкі взаємозалежності змін у художньому процесі. Є у філософії таке поняття, як архітектонічність мислі. Це поняття використовують при аналізі художнього твору. Власне, це поняття можемо співвіднести зі творчим способом пана Миколи, адже йому вдається досконало поєднувати різножанрове, різночасове, різнорідне. Творити досконалу природу в своєму авторському сприйнятті. Мімесис або ж наслідування – це не копія. Це студія. Шлях спроб, безкінечне джерело образів. Природа – учитель, досконале джерело натхнення. А людина – учень, медіатор між емпіричним, естетичним, космічним. Завдяки цьому адекватне відображення дійсності, часткова ідеалізація, творча уява. Ця виставка може розкриватися з обидвох її частин. Від початку, як ми з вами потрапили у зали, і з протилежного боку, з протилежного краю антилади. Її розпочинатиме людина і завершуватиме людина. Як посередине, як найдієвший і найдосконаліший елемент універсуму. Це частково концепція творчості автора. А що стосується серій, то під назвою «Мімесис» ми з вами подякуємо батьку за початок життя, за можливість самовдосконалення, за той шлях і ті можливості, які ми отримаємо. Ми побачимо серію Юрія Змієфорця, який символізує одвічну боротьбу добра і зла, вершники апокаліпсису, як сила слова Творця, як символ болю і страждань світу, мімесис, як дії, рухи, людина, час. Ну і та ж людина, з якої ми розпочинаємо і якою завершуємо. Це початок і кінець. Ну а тепер прошу до слова автора. В нього дуже глибинне розуміння цієї концепції. І я так наперед хотіла б анонсувати, що пан Микола проведе авторську екскурсію по цій експозиції. Ми зможемо дізнатися більше. Дякую дуже. Мені треба розпочати з того, з найважливішого, подякувати за те, що ви дали дозвіл, запросили ці зали. Виклик дуже серйозний, тому що багато приміщень, і зробити там цілісний один проєкт дуже важко. Чому я назвав словом «мімезис»? Ми зараз живемо в такий час, коли любий забиває слово «мімезис» і зразу там випадають такі три відповіді – це наслідування, копія і імітація. І нам цього достатньо. Але якщо ми починаємо заглиблюватись в історію походження цього терміна, то Демокріт, він говорить про те, що ми можемо вчитись на принципах, які дає нам природа. Він казав, подивіться, як будує пташка гніздо. Ми в такий спосіб будуємо будинок. Тобто це не є… Художник не займається копією. Негативне звучання дав Платон. Він художників не бачив як людей потрібних в своїй державі, тому що він казав, є ідея, її створив Бог, є майстер, який втілив цю ідею, і є художник, який копіює цю, вже готовий витвір, і він віддаляє глядача від істини.
І по великому рахунку, засуджуючи, Платон, він направляв художника, ти не маєш копіювати. Іншими словами, це звучало так. Коли з'явився Аристотель, він процес мімезису, він подає, він наче бере художника і веде за руку. Ти маєш зробити твір, який буде цілісний, ти маєш зробити відбір в тому творі. Якщо треба міняти події місцями, ти міняєш заради виразності. По суті, він говорив про те, як створюється цілісний образний твір. І от мімезис з того часу, він завжди трактується як позитивне, так і негативне явище. Мобілка вам цього не дасть. Мобілка дає коротку відповідь. Копія, імітація – це невірно. Я тому от ті зали, які там глибше, і більше того, ви мене краще зрозумієте, коли будете вертатись з самого першого залу і будете йти дивитись на макети, тіні тих макетів, які утворюються. Ви тоді побачите, що ті тіні опинились в рисунках, вони перенеслись сюди. Більш цільно буде виглядати проєкт. Ті макети і ті фотографії голови черепа, ну, голова коня, вона їм показує от той етап, що художник не стільки змагається з природою, не стільки вдосконалює її або конкурує, тільки пробує безкінечно пізнати, який же там задум заклала природа. А природа заклала, ну, безмежно глибокі ідеї. І, ну, так як слушно ви сказали, художник вчиться. Вчиться у природі. Дякую. Виставка присвячується моєму батькові, тому там перший зал він відрізняється від загального задуму. І я висловлюю подяку Ані, що вона мене запросила. Тарас Степанович благословив ту всю. Що не заважав, не заважав. Я думаю, що ви контролюєте. Якби йшлось щось не так, я би одразу відчув. Я відчував, вас не бачив, але я відчував, що ви є. Може, камери, я не знаю. Працівники музею Дмитро, Роберт, Андрій допомагали. Я вам хочу сказати, любу виставку з тими людьми можна зробити. Дизайнери Соломія, Олена, золоті співслова, там все розуміють. Тобто, ну, дуже комфортно. Я би бажав кожному художнику, щоб вони опинялися в таких умовах, щоб їх пережити. Дякую. А можна мені сказати? Я хочу привітати Миколу. Я дуже рада, що виставка відкрилася. І я вас хочу всіх привітати, бо це подія не тільки для нашого міста. Мені здається, це подія, ну, навіть більше, ніж подія в Україні. У пана Миколи є, він майстер чудовий. Професійно це на дуже високому рівні, тут не можна нічого говорити. Але є в ньому така особливість. Все, що він робить, це запам'ятовується. Я перший раз, дуже давно, побачила його роботу «Тайна вечеря». Це був живопис. Потім навіть надрукований. Я вирізала і довго тримала, і розглядала, і запам'ятовувала. Потім ми разом вступали в спілку. І я побачила там його роботи. Потім я побачила акварель в «Тайній вечері». І дуже хотіла, щоб наша галерея придбала цю роботу. Ну, якось там не вийшло, про то не буду говорити. Вершники апокаліпсиса. Ви знаєте, я була в шоці. Я була в культурному, високому емоційному стані. І от стільки часу вже пройшло, ну років сім, правда? Ну, шість, ну п'ять, ну хай. То війна спонкала, так то насправді пройшло три роки. Три роки? А мені здається, ні, вершники апокаліпсиса три роки. Боже, слухайте, а мені здавалося, наше сприйняття. Напевно. Ну, я досі пам'ятаю кожну стіну. І
я це дивилася в Пінзеля. І проходить час, і розумієте, от то враження залишається в нас. Ми з тим ходимо. І от зараз я думаю, що ця виставка також нам всім запам'ятається. Ну, геніальний художник, ну що тут можна сказати? Вітаю. Ми не змагаємося з перегляду, ми пробуємо пізнати.